Доброго дня, Юрчику відео знімаю, прийшов час міняти ножі на Янмар. Так, прийшли ножі, ось такі от японські ножі, гарні. Цей ніж вже все своє одробив, такими не можна працювати. Японська книжка пише, що заборонено, не то, що не можна, а заборонено. А ось 22-й ніж прийшов, японський. Тож ми зняли лівий зараз ніж. Ось такі от зараз ножі. Вже все, вже. Якщо прикласти, наприклад, де лівий? Лівий це лівий, ось лівий. Лівий це гайка у нас виходить зліва, значить це лівий ніж. Якщо гайка справа, це правий ніж, щоб не перепутати. Ось який лівий ніж. Якщо ми прикладемо цей ніж, то представляєте, яка глибина виходить? Вон. Ну, якщо так, от, щоб було більш точно видно, от наскільки ми тирали глибину. Тому треба міняти. Кому треба беушні ці ножі, пишіть Юрчику, я можу вислати дешево і сердито. Ось ці ножі, коробочка прийшла, 32 ножа. Получається 15 правих, 15 лівих і 2 бокових. Ось боковий теж вже взагалі геть он. Ну, нема, які там 20. Треба міняти. Тому зараз зняв лівий, правий. Буду потихеньку от де тут от кріплення у нас виходить. Це ми вставляємо зараз. От ножа. О. Такий вигляд має. Так, поміняю ножі, покажу. Не буду процес показувати. Там гайку відкрутив, гайку закрутив, ніж достав, ніж вставив. От глибина зразу. Так, все. Так, зверніть увагу на боковий ніж. Це виходить лівий. Лівий ніж. От так він стерся. Якщо ми поставимо новий ніж, от, прилягає туди, куди треба. От. Дивіться, яка глибина. Яка глибина має бути. Наскільки стерся він? Майже 10 сантиметрів. Так, якщо кинуть, дивіться, лисі ножі. О. Добре, міняю далі. Зараз покажу вам вже результат. Один ніж поставив. Так. Так, скільки ми вже? 2, 4, 6, 8. 9 ножів поміняли, да? Ну, такий результат. Така глибина. От така різниця, бачите? Понизу, якщо... От. Це, я не знаю, рівень. Оце глибина. Ну, звісно, звісно. Різниця є. Так, міняємо далі. Така робота не з приємних. Ну, треба робити, щоб було все чинно, благопристойно, служило довго. Ось такі от японські ножі. Гарні такі, важкі такі, масивні. Так, ножі поміняні. От так вийшло. От такі 32 ножа. Так. От так. І глибина буде